300 літрів на день – така ціна життя підопічних Нікопольського притулку. Там наразі живуть 300 псів. Вода зникла через підрив окупантами Каховської ГЕС, але чотирилапи, як і людям, вона потрібна, мов повітря. Хто рятує пухнастих хвостиків та скільки води тварини мають зараз, наша Ольга Величко розкаже. Ми працювали день і ніч, тягали ту воду. Про перші дні виживання у суцільному безводді розповідає пані Олена. На її руках 300 псів. Я їх просто таскала цю воду, де тільки могла. З джерелець різних, з інших сіл, з джерел за 30-40 кілометрів звідси. Після теракту росіян на Каховській ГЕС у Нікополі без води залишилось 50 тисяч людей. Без краплини опинився і місцевий притулок для тварин. Ми їх трохи відпускаємо от побігати, а живуть у вольєрах. Вольєри заповнені всі. Ось так воно мої таракаш. Цей притулок – хоспіс, а його пухнасті підопічні – це старі, немічні собаки та ті, хто постраждав від людської жорстокості. Це дівчинка, ну, з-під Бахмута вона. В неї теж дуже велика пухлина. Я вчора її привезла з клініки. Пухлина, на жаль, неоперабельна, тому хазяйка поїхала поїде за кордон без неї. Кавказцю Рашиду без води чи не найтяжче. Ось такий красавчик, він дуже великий. Всі його, звісно, бояться, а він добряк добряком. Рашиду спеку випиває 3 відра води. Це хлопчик з Торецька вивезений. Його хазяїн на війні, а його будинок розбомблено. І він сюди приїхав з величезною пухлиною. Ми його прооперували, у нього рак, ракова пухлина дуже величезна була на грудях. Ми його прооперували. І зараз тьфу-тьфу-тьфу, все добре. Я шукаю вже йому дім. Ціна життя зараз всіх цих песиків – це 300 літрів води щодня. Таку спеку не більше, ніж доба. Не витримують більше. Дуже жарко, дуже. Вони шерстяні всі. Їм треба пити, їм треба охолоджувати. Таким чином вони охолоджуються, тому без води просто смерть. Зараз у притулку всі ємності, що мають наповнені, допомогли песикам з водою комунальники, благодійники та волонтери. Рятівники тварин кажуть, збирали питну просто по краплині. Небайдужі передавали. Але хто пляшку, хто більше. Зараз у мене є 3,5 куба. Мені на 10 днів є вода. Ми можемо і помити підлогу в ізоляторах, ми можемо трошки промити в вольєрах. Так не шикуємо, але можемо. А от коли набране закінчиться, пошук питної знову піде по колу. Допомогти притулку можна за реквізитами на ваших екранах. Ольга Вичко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».